Скільки треба зварити борщу, аби нагодувати півсотні людей? Точні пропорції знає українська біженка у Брюсселі Інга Якименко. Вона вже рік як робить вечорниці для українців та іноземців, де разом готують борщ. Як смакує іноземцям національна страва України, питала Ірина Іванова. Раз на місяць спільна кухня в звичайному брюссельському будинку перетворюється на українську світлицю. Його мешканка, житомирянка Інга, вже рік влаштовує тут вечорниці. Тематика щоразу різна, але один елемент лишається незмінним – борщ. У нас він щоразу борщ виходить дуже різним, тому що не я варю борщ. Ми варимо разом борщ, і кожен приходить, він робить якусь частину своєї роботи. І кожного разу борщ він має якийсь інший смак, але завжди смачно. І тому ми називаємо цей борщ борщ Єрнес. Борщ – страва багатокомпонентна. Кожному знайдеться робота. Цього вечора король страви – буряк у руках естонця Владислава. Колеги розказали мені, що вечорниці – це місце, де українці збираються разом, готують, святкують, проводять культурну програму. І я такий, що мені зробити, щоб туди потрапити? Для мене честь бути тут. Тут дуже сильне відчуття єдності. Люди довіряють одне одному. Здається, я давно всіх тут знаю. І щиро стараюся якнайкраще, щоб борщ вдався смачний. Окрім борщу, на кухні пахне смаженими дарунами. Над ними чаклує Наталя. Вона одна з тих, хто впродовж року регулярно приходить допомагати Інзі влаштовувати вечорниці. Жінка готує даруни за родинним рецептом з Київщини. Каже, українська кухня – частина контрпропаганди. Як не крутіть, а інформаційна війна, вона триває. І, а коли людина має контакт з українцем, і що вона вже там не почує по телевізору, так, вона скаже, та ні, не вірю, я їх бачила, я з ними вареники ліпила, я з ними співала. Вхід на вечорниці через донат. Зібрані кошти Інга передає на допомогу Збройним силам України. Сусіди по будинку такому гамору раді. Пауло, як справжній італієць, має пристрасть до кухарства. Але цього вечора залюбки віддає кухню в розпорядження українців. Раніше мої знання про Україну дорівнювали приблизно нулю, а тепер я знаю значно більше про культуру, про звичаї українців. Звісно, я куштував борщ, вареники, вони дуже смачні. Але також я розумію, наскільки важливий борщ, я про це дізнався тут. Борщ уособлює українську культуру. Українці ніби вірять у борщ, він має глибоке значення. Цього разу страву готували представники близько 10 національностей, а потім влаштували святкування першої річниці вечорниць. Рік тому ми почали влаштовувати такі вечори. На вечорницях ми разом готуємо борщ. Це українська страва. Ми дуже пишаємося борщем, бо він належить до спадщини ЮНЕСКО. Але навіть річ не в цьому. Борщ – це наша ДНК, це зв'язок з Україною. У каструлі 10 літрів гарячої страви. На 50 гостей вистачило. Свою порцію отримав і іспанець Віктор. Це перший борщ в його житті. Це вперше я куштую борщ. Які очікування? Здається, це дуже сімейний суп. Такий, що повинен чекати вдома. Ну, зараз я скуштую. Дуже-дуже смачно. На що схоже? Насправді нагадує щось дуже знайоме. Щось таке, що готувала ще моя бабуся. Мені дуже подобається. Після вечері культурна програма. Народні пісні під гітару. Наступні вечорниці господиня готує на Андрія. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».